29 січня о 16:00 театралізований концерт «Симфонія дружби» аматорської циркової студії «Батерфляй» у Миколаївському міському палаці культури «Корабельний». У середу 25 січня Миколаївський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти відкрив фотовиставку «Південний альбом 2017». Виставка працюватиме до 24 лютого. 28 січня о 19:00 рок-клуб «Фенікс» запрошує вас провести вечір з усіма нами улюбленими бандами. Хоч би що, Кейптаун, 36,5 FM, Азбест. 29 січня в «Сінема кафе» о 12:00 «День настільних ігор» буде проводитись навчання по іграх. Якщо у вас є своя настільна гра і вам хотілося б пограти в неї з новими людьми, сміливо приносьте гру з собою.